В Японії відкрили виставку художниці-авангардистки Яої Кусаме. Свої нові роботи в галереї Токіо майстриня представила у 88 років. Кусама вже попередила журналістів, що йти на пенсію не збирається і писатиме картини й далі. Художниця відома прихильністю до крапок. Вони майже на всіх її роботах. Також прикметною рисою стилю Кусами є яскраві кольори і геометричний орнамент. Квиток на її виставку в Токіо коштує $9.